Цьогорічна посівна кампанія для аграріїв буде щонайменше вдвічі дорожчою за попередню. Це прогнозують і фермери, і експерти агроринку. У ціні зросли пальне, добрива, насіння. Як подорожчання вплине на вартість борошна та хліба, з'ясовував Григорій Пирлік. Фермерське господарство «Ніна» на Київщині обробляє 2000 гектарів землі. Вирощує кукурузу, ячмінь, пшеницю, є в господарстві і стада корів. На цьогорічну посівну підприємство витратить вдвічі більше, ніж торік, каже головний бухгалтер. В цифрах це 5 мільйонів, 5-7 мільйонів. Ну, по нашим угодям, це 2000 гектарів, це прошлий год, і більше 10 мільйонів в цей год. Головний бухгалтер наводить приклади. Диспаливо підскочило в ціні у 2,5 рази, тонна добрив приблизно втричі, вдвічі зросла вартість насіння. Наскільки піднімуть ціну на продукцію, на підприємстві ще не порахували. Експерт з питання ПК Володимир Коновальчук прогнозує, наскільки дорожчим буде хліб. Це може там 10-20%, ну це знов-таки це дуже приблизні цифри. Якщо подивитися на собівартість хліба, просто розбити її в процентному відношенні, то вартість зерна там буде складати відсотків 10, там плюс-мінус. Все інше – це затрати мукомолю, це затрати на транспортування, це зберігання, це пекарі, це маржа магазинів і так далі, і таке інше. Чи слід очікувати різкого подорожчання продуктів восени, першому прокоментували у профільному міністерстві. Подальшого суттєвого зростання цін ми не очікуємо. Звичайно, це за умови стабілізації курсу гривні. По-перше, значну частину необхідних матеріальних ресурсів для проведення весняно-польових робіт було своєчасно накопичено. По-друге, ціни на деякі види ресурсів, пальне, міндобрива, мають тенденцію до стабілізації або часткового зменшення. Підприємствам АПК Мінагрополітики обіцяє дешеві кредити. На компенсацію відсотків у бюджеті є 300 мільйонів гривень. Але програму використання грошей не затвердили, кажуть у міністерстві. Петро Новосілецький пояснює, чому кредити для них зараз не на часі. Проценти по кредиту, навіть маліші, це теж дополнительна затратна частина. Тому для нас це не зовсім актуально на сьогоднішній день. Витрати на посівну господарство покрив інвестор. Але на підприємстві припускають, якщо ситуація не виправиться, будуть змушені вирізати частину корів. До того ж, корми, каже головний бухгалтер, теж подорожчали вдвічі. Григорій Пирлік, Андрій Радченко, Перший національний.